Лікування співробітників «Дніпросталі», які отруїлися в заводській їдальні, взяла на себе компанія «Інтерпайп». Через неякісну їжу там постраждали близько 60 чоловік. Деталі у наступному сюжеті. Масове нездужання проявилося відразу після обіду в заводській їдальні. Всьому виною зараз називають оселедець з овочами. Його їли усі потерпілі. Всі кушали і в столовій говорили, що піща була хороша, і каких-то запахів, і якогось неприємного відчуття вони не відчували. Протягом вихідних до лікарів звернулося близько 60 чоловік. З них 39 – працівники заводу «Дніпросталь». Лікарі зазначають, тяжких отруєнь не виявлено. Більше того, потерпілі швидко одужують. Состояние больных средней и легкой степени тяжести. Больные тяжелые, по тяжести у нас нет больных тяжелых. Вот. Все больные получают лечение по протоколу. Роботу їдальні забезпечував приватний підприємець. Зараз корпорація розглядає питання щодо притягнення його до адміністративної та кримінальної відповідальності. Поки ж першочергове завдання компанії – піклування про постраждалих працівників. На сьогоднішній день ми предприняли всі необхідні міри для того, щоб оказати прежде всего материальную помощь всем пострадавшим. Значит, выехали сегодня непосредственно в больницу, повезли некоторые продукты питания. На сегодняшний день ситуация уже стабилизировалась. Робота їдальні призупинена. На місці працює спеціальна комісія СЕС. Загрози життю постраждалих немає. Постачальника продуктів замінять. Ольга Сидоренко, Дмитро Перевай. Деталі.